Відправив я смаколики на інтернаціональний батальйон і зразу ж отримав донат 100 гривень. Сябры, вітаю. Такое хутенькое відео, тому що збираю хлопцам посилочку на пошту. Зараз бегу, буду отправлять. Але я хотела поделиться с вами своим скарбом. Видите, у меня есть такая цудовная скриня. Бачите, все потасканное уже такое, крышечку брудненькое. Вот такие штуки у меня есть. Вот такие штуки у меня есть. Бачите, оно уже все такое, божечки, замусоленное, треба, напевно, попрать. Але я сьогодні збираю хлопців, я хочу їм відправити ось таку штуку. І, напевно, я відправлю ще стужечки, не ведаю, напевно, ось гэту стужечку. Я зараз її кришечку подрежу і відправлю. І так само, що я ще відправлю хлопцям, мене відьми почали називати, я їм відправлю ось такий шеврон, щоб вони ведали, хто досилає. Ось, чому досилає? Тому що мої братики зі Стебнику хлопцам привезли всякі різні смаколики. Я лічу необхідним кришечку гэта розбавити білоруською символікою. Ось, так що, хлопці, можете потім на відосі показати, що гэта все до вас доїхало насамрэч, і Хелен відправила усе, як потрібно на фронт. Ось, я щиро дякую кожному, хто нам допомагає. Зараз я гэта приберу. Як ви розуміли, у Хелена от папки. Яе працоўныя, яны выглядаюць прыблізна ў стылістыкі нацыяналісткі, як мы любім. Ось, так што едзем з смаколікамі да хлопцаў. Хуценька, я спадзяюся, яны нам дадуць абратную сувязь, і мы з вами разам зробім усё належнае, каб вось такія штукі было за што набываць і адпраўляць нашым хлопцам на фронт. Все, усіх абняла, дзякуй. З пошты яшчэ відос дадам. Так, прийшла тихенько знімати. Прийшла посилочка від братиків. Зараз ми її розпакуємо. Тому що мене жаба душа, що вона з українським тільки акцентом. Мені треба додати туди білоруського. Ромчику, не буду навіть вивантажувати, не дивитися. Я знаю, сонечко, що ти туди поклав все саме краще. От в такому вигляді, як воно їде від тебе. В такому вигляді я відправляю хлопцям. Єдине, що я додам, це білоруський акцент. Все, друзі, хлопці, тримайте, це все вам від наших побратимів зі Стебнику. Відправляю, як є, не перебираю нічого, бо знаю, що Ромчик передав все саме краще. Всіх обіймаю. Так, ми з України, а я з білоруським акцентом.